Підтримка військовослужбовців з боку бізнесу – ще один крок до перемоги України. Керівництво області зустрілося з підприємцями для обговорення їхньої участі у допомозі щодо забезпечення укомплектування 101-ї окремої бригади територіальної оборони. Закарпатські бізнесмени постійно на зв'язку з керівниками територіальних громад та військовими командирами і знають, що потребують захисники в першу чергу. Мета зустрічі – удосконалити ефективність роботи в цьому напрямку. Ми розуміємо потреби наших військових і ефективно працюємо і взаємодіємо по даній роботі. Сьогодні ми зробили спільний чат для того, щоб в оперативному режимі реагувати на ці потреби, тому що ми комунікуємо з іншими представниками бізнесу, який шиє одяг, який шиє бронежилети, який займається в інших сферах діяльності, для можливості укомплектування наших Збройних сил. І з цією метою була організована дана зустріч. На благодійному ринку, який створили з метою фінансування Закарпатської тероборони, зібрали близько 7 мільйонів гривень. За ці кошти закупили військове спорядження, бронежилети та шоломи. Наразі на рахунку залишилося 4,5 мільйони, які також підуть на укомплектування військовослужбовців 101-ї окремої бригади територіальної оборони. Є певні складності, тому що, наприклад, бронежилети і шоломи, вони закупляються тільки сертифіковані з відповідними там умовами, і тому дуже важливо не купити бронежилети, які б не були надійними. І тому у нас є там співпраця з представниками органів державної влади, центральних органів, які там здійснюють закупівлю і завозять на територію України. У них ми по мірі можливості купляємо. Разом з тим, я хотів наголосити про те, що Міністерство оборони в першу чергу повинно комплектувати територіальну оборону того чи іншого регіону. І ми розуміємо, що на сьогодні та велика кількість людей, яка була мобілізована, і Міністерство оборони при всьому бажанні не має можливості 100% здійснити комплектування. Тому військові адміністрації покликані для того, щоб доукомплектовувати. І ми в міру своїх можливостей це робимо. На зустрічі говорили про надання регулярної підтримки бійцям тероборони. Це дасть змогу докомплектувати у міру сил закарпатських військовослужбовців. Ми щотижня плануємо їм відправляти як медикаменти, так і засоби особистого захисту, так і автомобілі і інші речі. Першочергове завдання підприємств – забезпечити економічну стабільність регіону, надавати робочі місця як містянам, так і вимушеним переселенцям та сплачувати податки. І з цим вони впоралися на 100%. Крім цього, вони дійсно здійснюють перерахунок і представники великого, середнього і малого бізнесу на благодійні рахунки для підтримки ТРО. Але ринок України, саме про товарів, які потрібні ТРО, це обув, взуття, це форма, рюкзаки, біноклі і таке інше, що є там кружки, навіть чашки, все таке, фляги, воно зараз дуже важко їх закупити за межами України. Сьогодні я говорю з бізнесом про те, щоб вони мають міжнародних партнерів, вони здійснюють експортно-імпортні операції, щоб вони по мірі можливості, крім того, що здійснюють внески на благодійний рахунок, якщо є така можливість, здійснювали закупівлі, тому що нам дуже потрібно зараз, саме сьогодні, в першу чергу це взуття і там ремені, там інші речі такі для тероборони. Для оперативного реагування на потреби військових створили спеціальний чат. Туди буде скидуватися саме та продукція, яка потребує її технічні характеристики. А крім цього, також ми будемо там уже інформувати їх про нагальну потребу там тому чи іншому для хлопців. Чимало представників бізнесу на зустрічі зголосилися закуповувати необхідні речі з-за кордону та доставляти в Україну.